Доброго здоров'я усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля Центр». В прямому ефірі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І найближчих півгодини в цій студії ми говоримо про зовнішнє незалежне оцінювання для майбутніх магістрів. Власне, це така собі назва звична і більш зрозуміла для всіх, а офіційно називається це вступне, єдине фахове вступне випробування з використанням технології ЗНО для майбутніх магістрів права. І що змінилося у вступі, що варто знати тим, хто планує вступати на магістратуру, і чи всім відкриті двері до цих знань, до такого омріяного, можливо, для когось диплому. Про це все говоримо найближчих 35 хвилин. Для вас, шановний глядачу, телефон для зв'язку незмінний 61 90 60. А я представляю наших гостей сьогодні. Знайомтеся. По праву руку від мене Віктор Миколайович Захарчук, відповідальний секретар приймальної комісії Хмельницького університету управління та права. Поруч із ним Сергій Антонович Крушинський, декан юридичного факультету цього ж вузу. По праву руку від мене, перепрошую, по ліву руку від мене Ірина Андріївна Ковальчук, методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, та Валерій Васильович Кухар, начальник факультету правоохоронної діяльності Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького, кандидат юридичних наук, доцент. Доброго здоров'я, шановні гості. Власне, оце єдине фахове вступне випробування з використанням технології ЗНО. Цього року стало загально обов'язковим для усіх бакалаврів, які мають бажання отримати вищу освіту і звання магістра. Минулого року це був такий собі експеримент. Нині це для всіх єдине правило. Що змінилося, які особливості вступу тепер на юридичний факультет? Дякую. Якщо ми традиційно звикли, що вступ магістратури відбувається наступним чином, абітурієнти подають заяви, їх реєструють приймальні комісії, і вони здають вступні випробування. Традиційно це було вступне випробування з іноземної мови і фахове вступне випробування. Так було всі роки. І минулий рік вперше, саме для вступу на спеціальність право 081, було передбачено порядку експерименту проведення фахового вступного випробування з використанням таких технологій шкільного ЗНО. Це було 9 навчальних закладів в якості експерименту. Хоча розмови про це велися ще раніше, тому що ще в 2015 році проводилося оцінювання якості юридичної освіти, і також про це була мова. Тож в цьому році таке вступне випробування є обов'язковим абсолютно для всіх абітурієнтів, хто бажає здобути освітній ступінь магістра за спеціальністю 081 право. Що мається на увазі? Тому що дехто помилково плутає із шкільним ЗНО і думає, що потрібно здавати шкільне ЗНО. Це не зовсім правильно. Що мається на увазі під цим випробуванням? Це фактично буде блок із трьох складових. Це вступне випробування. Перший блок – це буде тестування загальної навчальної правничої компетентності, яке передбачає кілька складових. Зокрема, це має бути аналітичне мислення, критичне мислення і логічне мислення. Фактично, це не є перевірка правових знань. Це є перевірка загального розвитку людини, її здатності вирішувати конкретні практичні ситуації, вміння застосовувати набуті знання на практиці. Тобто це більш знання так на от логіку, на, можливо, таки навіть загальний розвиток, загальне розуміння конкретної ситуації. Таке собі визначення IQ з, власне, тим визначенням, наскільки людина може застосувати ті знання, які вона здобула на практиці? Так, дійсно так. Навіть якщо порівняти зразки цих тестових завдань і те, що ви говорите, завдання на визначення рівня IQ, вони дійсно є дуже схожими. І методика їх розроблення фактично також якоюсь мірою є схожі. Ірино Андріївно, я би хотіла уточнити. Скажіть, будь ласка, власне, минулого року 9 навчальних закладів по всій Україні проходили це єдине фахове вступне випробування в тестовому режимі. Чи мали ви досвід безпосередньо Вінницький регіональний центр оцінювання якості освіти проводити таке тестування? Чи воно торкнулося вас, чи для вас це теж вперше?
Дякую за запитання. Для нас, для Хмельниччини, для Вінницького регіонального центру це вперше, тому що минулого року ми не були задіяні в пілотному проєкті, ми не брали участі. Ми вперше цього року будемо брати 3 серпня участь у проведенні ЗНО для вступників на спеціальність 081 «Право на магістратуру». Чи процедура реєстрації така ж, як для випускників школи, чи дещо? Слід сказати, що процедура подібна, але не ідентична, тому що для випускників шкіл ми мали дещо іншу процедуру, тому що там йшло ДПА у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Крім того, для вступної кампанії, якщо це випускник ВНЗ 1-2 рівня чи випускник минулих років, то йому потрібно було певну кількість предметів обрати для своєї вступної кампанії. Цього ж року потрібно тільки подати документи, які посвідчують те, що людина закінчила і отримала звання бакалавра, і, крім того, подати посвідчення особи, визначитись із тими вузами, які вона собі обрала, тому що їх кількість не повинна перевищувати 5. І зареєструватися в одному із вищих навчальних закладів. Я хочу доповнити колегу в тому, що він сказав, що тестові завдання складаються із 3 блоків завдань, перший з яких він озвучив. Загальна тривалість тестування – 4 години. На перший блок завдань, це логічне, аналітичне мислення, відводиться 75 хвилин. Другим блоком йде тест загальних компетентностей з юридичних дисциплін, 6 юридичних дисциплін, такі як цивільне, цивільно-процесуальне, кримінальне, кримінально-процесуальне, адміністративне, право. На них відводиться 45 хвилин, і далі ще третій блок завдань, на який йде 60 хвилин, це іноземна мова. Англійська, французька чи німецька, в залежності від того, яку людина вивчала іноземну мову. Я би хотіла все-таки от ще уточнити, Сергію Антоновичу, от, власне, маємо нові підходи. Якщо говорити про плюси та мінуси такого підходу, от зовнішнє, ну, скажімо так, незалежне оцінення, в чому ви бачите плюс? Дякую за питання. Питання досить непросте. Моє бачення цього питання двояке. З однієї сторони, це дійсно дуже великий крок вперед, оскільки задум такий, що в магістратурі повинні навчатись кращі випускники бакалаврату. Однак, з іншої сторони, якщо подивитись на те, що ми видаємо диплом бакалавра, і в додатку до диплома декларуємо те, що випускник має право продовжити навчання і здобути освітній ступінь магістра, то це можна розглядати в деякій мірі і як обмеження права на освіту. Тому з огляду на це мені все-таки більше імпонує досвід Німеччини, де, в принципі, до освіти допускають усіх, але потім, коли вже навчання закінчується, запроваджується загальнодержавний випускний іспит, і лише ті, хто подолають таке випускне випробування, допускаються до діяльності на тих посадах, які потребують повної саме вищої юридичної магістратури, освіти. Так? Тобто, так як в нас в школі, не після 9 класу, скажімо, а після 11-го у нас є зовнішнє незалежне оцінювання, на вашу думку, це в чому ж, власне, ще бачите пересторогу? Ну, скажімо, такий, можливо, чи то сумнів, чи то, можливо, якісь побоювання. Дякую. Та побоювань інших немає. Я думаю, що переважна більшість випускників успішно справляться із цим випробуванням. І однозначно плюсів тут можна побачити більше. Так само багато говорять про те, що як і при вступі на перший курс, так само зараз при вступі в магістратуру, це є великий стримувач в плані корупційних проявів. Тобто, де нема вступних випробувань, є незалежне оцінювання, відповідно, мінімізуються
корупційні проєкти. Більше шансів своїми знаннями вступити в той чи інший вуз. Валерію Васильовичу, а якщо говорити про військовий заклад і підготовку саме цього напрямку права в військових вишах для цивільних, у вас є особливості свої? Чи ви теж йдете, от, скажімо, в тому загальному ключі? Тому що, наскільки мені відомо, якщо вибирати не цивільну професію, а військову, дуже багато різноманітних «але». А тут? Дякую вам за запитання. Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, як багатопрофільний вищий військовий навчальний заклад, також здійснює підготовку цивільної молоді, в даному випадку за другим магістринським рівнем «право». І як і для решти військових чи цивільних закладів, наша академія грає за загальними правилами. Ніяких особливостей немає, тому що в цьому році у нас здійснюється набір магістрів лише за кошти фізичних та юридичних осіб. Тобто бюджетних місць немає в академії. Немає. А якщо говорити про університет управління та права, тут яка ситуація? В Хмельницькому університеті управління та права на даний час ліцензовано 175 місць для навчання в магістратурі, це включаючи денну і заочну форму. Із них 30 місць є бюджетними, фінансуються за кошти Хмельницької обласної ради. Решта, відповідно, за кошти фізичних та юридичних осіб. І вступ відбувається за рейтингом, тобто перших 30, які мають найкращі результати, вступають на бюджетну форму навчання, інші, відповідно, мають право навчатись за кошти фізичних та юридичних осіб. Ірина Андріївна, якщо поглянути загалом на картину, яку маємо в області, в нашій, можливо, в регіоні, як, наскільки може бути серйозна, скажімо, боротьба за місце? Справа в тому, що в нас є представники Хмельницького університету управління і права, це в нас вважається базовий юридичний вуз, але поруч з ними є ще Національна академія Державної прикордонної служби, в нас є приватні вузи. Справа в тому, що ми очікуємо великий наплив на магістратуру. Ми зареєстрували вже у Міністерстві освіти два пункти проведення ЗНО. Це, знову ж таки, на базі Хмельницького університету управління і права. Але в залежності від того, скільки заяв буде подано, тому що є певні обмеження щодо пункту тестування та самих аудиторій, ми плануємо, що все-таки ми будемо мати два не менше пункти тестування. Справа в тому, що участь у ЗНО при вступі на спеціальність 081 мають не лише представники нашої Хмельниччини, а мають представники інших областей, але які хочуть навчатися саме в наших хмельницьких вузах. Скажіть, будь ласка, чи має значення, до прикладу, студент родом з Хмельницької області чи з Вінницької, йому ближче сюди приїхати, аніж їхати в Харків, до прикладу, чи в Миколаїв, але хоче вступати він на юридичний факультет саме там. Тестування він проходитиме тут, чи йому треба буде їхати туди? Справа в тому, що вступник має право зареєструватися, подати документи до 5 вищих навчальних закладів по даній спеціальності, але реєструється на базі одного із вузів. Тому він може зареєструватись на базі одного із вузів Хмельницької області, Хмельниччини, і далі в тому числі подавати документи і до Харкова. Але хочу вам сказати єдине, якщо ми більш таке провінційне містечко, це не означає, що наші вищі навчальні заклади готують гірше, ніж готує фахівців Львів, Харків, Одеса, Київ. Справа в тому, що я з повною відповідальністю можу сказати про те, що наші вузи готують прекрасних фахівців, в тому числі і подані спеціальності. Терміни, в які сроки треба зареєструватися, щоб мати можливість пройти оце от єдине вступне випробування? Фактично визначені такі строки реєстрації і подачі заяв. Для осіб, які мають освітній ступінь бакалавра за спеціальністю право, чи раніше було правознавство, вони подають документи і реєструються з 12 по 25 липня. Ті ж особи, які мають освітній ступінь бакалавра, чи спеціаліста, чи магістра по іншій спеціальності, в них скорочені строки. Вони мають подати документи і зареєструватися як вступники і як учасники ЗНО з 12 по 17 липня.
Така категорія абітурієнтів з 18 по 20 липня має пройти додаткове вступне випробування в кожному навчальному закладі, куди вони хочуть поступати. Тобто, якщо, до прикладу, я закінчила журфак, чи я закінчила медичний якийсь заклад і вирішила за 4 роки, що хочу я змінити професію або спробувати себе в юриспруденції. Тобто, в ці з 12 до 17 я маю не лише зареєструватися, а ще й пройти додаткове тестування? Ні, ви реєструєтесь з 12 по 17, а з 18 по 20 ви маєте пройти це вступне випробування додаткове. Якщо ви його проходите... Тобто, окрім цього єдиного фахового, так, ще має бути вступне додаткове? Саме так. І за умови його успішного проходження, ви фактично допускаєтеся вже до проходження, власне, традиційного та класичного іспиту по технології ЗНО, яке має відбутися по всій Україні 3 серпня о 10 годині ранку. Скажіть, будь ласка, в такому разі, це от проходження самого тестування, як воно має відбуватися? Колега вже сказав про те, що тестування буде відбуватися по території всієї України 3 серпня, але о 10 годині ранку вже початок роботи. Тобто людина, яка зареєструвалась і має проходити тестування, вона повинна з'явитися не пізніше, ніж о 9:50. При собі обов'язково вона повинна мати два основних документи, на основі яких вона буде пропускатися як під час основної сесії до пункту тестування. Перш за все, це повинно бути посвідчення особи, паспорт. І другий документ – це екзаменаційна картка, на якій, якщо ми під час основної сесії маємо пропуск дітей за сертифікатом і посвідченням особи, то тут замість сертифіката буде ось ця екзаменаційна лист. Що в ньому буде? В ньому буде наклеєно фото того, хто буде проходити тестування, буде пін-код і номер, за допомогою якого він буде заходити на свою персональну сторінку, заведено Українським центром оцінювання якості освіти, де буде чітко вказано, де, коли, за якою адресою він повинен прибути і пройти тестування. Без одного з цих двох документів при пропуску, звичайно, що будуть виникати проблеми. Тому наголошую, що ці документи обов'язково повинні бути. Скажіть, будь ласка, Валерію Васильовичу, якщо брати, до прикладу, ваш вуз, от надумала людина, вчилася на військовій спеціальності або на якійсь там іншій, вирішила, що хоче спробувати себе в юриспруденції у вашому закладі. Їй так само треба буде пройти додаткову сесію, додаткові вступні іспити. Чи це може бути будь-де в будь-якому закладі, незалежно від того, чи хоче вступати в академію прикордонну, чи в університет управління та права? Дякую. Дійсно, особа, яка здобула за першим бакалаврським рівнем освіту, а хоче здобути її за другим бакалаврським, магістерським рівнем по праву, вона обов'язково повинна здати в тому закладі, в якому вона зареєструвалася і планує навчатися, додаткове вступне випробування. Якщо тобто вона обов'язково здає, має бути той вуз, в якому вона визначилася, що вона хоче вчитися? Так, обов'язково. Якщо вона, наприклад, може і в трьох одночасно здати, але відповідно до правил прийому, там дається досить малий термін для того, щоб вона встигла в кожному вузі здати і бути кандидатом на навчання на задругим магістерським рівнем. Тобто для тих, хто не працював або не навчався за фахом, треба відразу відзначатися, куди, як він готовий. Чи він готовий вчитися за власні кошти, чи за кошти бюджету обласного, чи за кошти державного бюджету, так? Тут ситуація пов'язана з тим, що заклади різні мають державне замовлення, а наш заклад, він лише за кошти фізичних і юридичних осіб. Якщо він за даними єдиного вступного випробування за технологією ЗНО спроможний конкурувати з тими випускниками, які закінчили юридичні вузи, значить, то він відповідно в загальному правилу і так і грає. Скажіть, будь ласка, Сергію Антоновичу, а чи не вийде так, що для тих бакалаврів, які навчалися в вашому виші, конкуренція зросте для того, щоб отримати місце в магістратурі в рази, особливо, якщо ми говоримо про бюджетне місце? Дякую. Безумовно, враховуючи те, що
В принципі, випускники будь-якого навчального закладу можуть подавати документи, в тому числі і до Хмельницького університету управління та права. Така конкуренція зросте, причому практика минулих років якраз і свідчить, що крім, власне, випускників бакалаврату нашого навчального закладу, ще, ну, орієнтовно чоловік 20-25 з інших навчальних закладів документи подавали. Я думаю, що цей рік так само не буде виключенням. Чи є перевага в такому разі, от, власне, єдине фахове вступне випробування, а гроші обласного бюджету? Чи є вплив на те, щоб саме у ті магістерські місця бюджетні посіли саме мешканці Хмельницької області, Ірино Андріївно? Чи тут вже як карта ляже? Це запитання до представників вищого навчального закладу. Вікторе Миколаївичу, як ви вважаєте, як ви бачите цю ситуацію? Питання в тому, що не просто представники Хмельницької області чи Хмельниччини, оскільки вони можуть подати в різні навчальні заклади, і все залежить від того, як вони здадуть цей іспит по технології ЗНО. Оскільки від того, який вони наберуть підсумковий конкурсний бал, буде залежати їхнє місце в рейтингу, що в подальшому буде визначати, чи проходять вони на навчання за рахунок коштів державного бюджету, у нас це регіональний бюджет, чи за рахунок коштів фізичних юридичних осіб. Суто це є визначальним, тобто їхня власне успішність на цьому ЗНО. Скажіть, будь ласка, Ірино Андріївно, на що варто особливо звернути зараз увагу тим, хто вже має диплом бакалавра? Чи в нас ще є термін? Чи всі вже отримали той диплом бакалавра? І чи зможуть вони взяти участь в цьому єдиному тестуванні? Найважливіше – це визначитися у вирішенні того, чого я хочу в подальшому своєму житті. Чи хочу я продовжувати навчання, отримати ступінь бакалавра за спеціальністю право, чи мені це не потрібно, я буду шукати себе далі у житті. І якщо людина має бажання навчатися далі, то, звичайно ж, це підготовка. Підготовка, тому що ми бачили, що тестування складається з трьох блоків. Це іноземна мова, це досить важко. Це 6 юридичних дисциплін, це важко. Тобто потрібно сісти і готуватися, і віднестись повністю, з повною відповідальністю до даної процедури. І чітко визначитися із тими вузами, скласти у своїй голові пріоритетність вузів. Куди б я хотів бути на першому, другому, третьому? Якщо в нас є 5 варіантів, то куди б на першому вузі, на першому місці я хотів би навчатися? Валерію Васильовичу, а чи можна, ну скажімо так, ну, наприклад, людина виставила пріоритетом, набрала однакову кількість балів, до прикладу, ваш заклад і в університет управління та права. Кількість балів однакова, а пріоритети різні. Один вуз на першому, інший на іншому. Ну, не, можливо, на другому, на третьому, на п'ятому місці. Чи на це зважатимуть ті, хто прийматиме документи? Питання стоїть щодо пріоритетності. То по магістрах, якщо я не помиляюсь, Віктор Миколаївич мене поправить, щодо пріоритетності не стосується. В залежності від того, якщо він набрав, наприклад, певну кількість балів в одному і іншому вузі, він сам повинен визначитись, якому вузу надає пріоритет. Якщо ж такого немає, він в одному, тоді, відповідно, в тому закладі, де він прийшов, чи на державний бюджет, чи за кошти фізичних і юридичних осіб. Віктора Миколаївича. Яка процедура, як це має бути? Ну, до прикладу, визначили, що людина проходить по балах і вас попадає в цих 30 бюджетних місць, і, до прикладу, в університет Шевченка. Фактично тоді вибір стоїть за нею, оскільки такої системи пріоритетів, як це є при вступі на бакалаврат, при вступі на магістратуру, немає. Якщо особа проходить на бюджет в один заклад і в інший, тут вибір за нею, де вона більше хоче навчатися. Та ж сама ситуація і на контракті, де особа більше хоче навчатися. Залежить все від неї. А чи не підведе система, і знову ж повертаюся до запитання, чи всі вже отримали дипломи бакалаврів, щоб встигнути подати вчасно, ну, власне, вчасно зареєструватися? Тому що, я так розумію, має бути документ. Звичайно. Однозначно, підставою для вступу є диплом бакалавра. Традиційно їх отримують практично у всіх навчальних закладах у червні.
В нашому університеті, наприклад, це буде 30 червня, тобто всі наші випускники будуть мати можливість своєчасно подати документи, зареєструватися як вступник, зареєструватися як учасник ЗНО і таким чином матимуть змогу продовжити, принаймні спробувати, продовжити навчання в магістратурі. Міністерство освіти і науки України своїми листами орієнтувало навчальні заклади на те, щоб дипломи були видані своєчасно, для того, щоб не було обмежено право вступників на отримання вищої освіти магістратури. Тобто маємо надію, що всі, хто закінчить бакалаврат і здасть, отримає диплом і зможе вчасно зареєструватися. А чи не підведе техніка? Знову ж вертаюся до запитань, тому що найчастіше в нас оті, ну, вже не перший рік ми проходимо зовнішнє незалежне оцінювання абітурієнтів і маємо завжди якісь нюанси з цим. Слід сказати, що ми вже пройшли основну сесію ЗНО, ми пройшли вже основний наплив по реєстрації, тому що ми мали на реєстрацію всіх без виключення випускників загальноосвітніх навчальних закладів. Ми мали таку категорію, як випускники ВНЗ, ПТНЗ. Це величезна маса народу. В наша техніка не підвела, реєстрація пройшла успішно. І в зв'язку з тим, що кількість зареєстрованих на магістратуру буде значно менше, тому що це обмежена категорія, лише спеціальність 081, то, звичайно, такого великого навантаження не буде. Програма розроблена таким чином українським інформаційним центром, що вона дозволяє в ці рамки успішно зареєструватися. Крім того, я сказала про те, що процедура наближена до процедури основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання щодо реєстрації, щодо процедури проходження і щодо процедури отримання результатів. Тому надіємося, що в нас не підвела ця процедура і під час основної сесії, не підведе, дасть Бог наш, і під час вступу на магістратуру. Дозвольте, я доповню. Певні проблеми теоретично можуть бути із єдиною базою з питань освіти, ЄДЕБО. Оскільки це вже, скажімо так, стало не дуже гарною традицією, у перші дні, можливо, навіть перший тиждень вступної кампанії, база працює дуже погано. А у цьому році, зважаючи на те, що програмне забезпечення оновлювалось, є такі перестороги, що працювати вона, напевно, що буде погано, принаймні декілька перших днів. Тобто тим, хто подаватиме з 12 до 17, треба набратися терпіння? Очевидно, що так. 61-90-60, працюємо для вас в прямому ефірі, слухаємо глядача, говоріть, будь ласка. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. У мене є запитання щодо хлопців, які отримують дипломи бакалаврату 30.06. Справа в тому, що з 30.06 вони перестають бути студентами. З цього часу вони фактично можуть бути признані на військову службу. Чи узгоджено це питання між Міністерством оборони та Міністерством освіти та науки України? І чи буде надаватися їм відстрочка від призову до Збройних сил України? Дякую за запитання. Дякую. У нас такі питання виникали в минулому році, оскільки дійсно особа вже не є студентом навчального закладу і ще і не ще є не студент, студентом. Так, певний період. В такому випадку, що ми робили? Ми робили довідку про те, що особа зареєстрована до нас як вступник і що вона, наприклад, склала вступні випробування. З такою довідкою абітурієнти йшли в військові комісаріати і подавали її. Тобто, щоб дійсно там бачили, що вони планують вступати в навчальний заклад. І лише після того, коли буде наказ про зарахування, ми всі не можемо сказати, що так, особа вступила в навчальний заклад. До того ж моменту фактично вона не є ще студентом. Тобто теоретично Міністерство оборони може прозвати, так я розумію? Теоретично так, може. Тобто можуть звернути увагу на цю довідку, а можуть і ні? Тобто якихось внутрішніх загальних наказів немає з приводу цього? Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ще, якщо говорити про тих людей, котрі вирішили змінити свій вектор і рухатися в напрямку здобуття магістратури, там, здобуття звання магістра в області права, вони обов'язково мають вже визначити в тих
хоча б 2-3 вузи для того першого тестування, щоб встигнути в ті короткі проміжки? Справа чи в тому, ні? Що він... Чи визначитися мають відразу 100% з одним вузом? Ні, він визначається з одним вузом, на базі якого він проходить реєстрацію, проходить успішно ЗНО, а потім, маючи на руках екзаменаційну карту, яка роздруковується з власної сторінки, він має право подавати ці документи до вищих навчальних закладів. Перепрошую, чи потрібно для тих, хто навчався на іншу, тобто отримав звання бакалавра або ж мав першу освіту, там якусь іншу, не юридичну. Тобто він має перед тим до ЗНО чи після? Ні, я зрозумів запитання. Ті особи, які отримали диплом бакалавра за іншою спеціальністю, ніж право, вони повинні пройти до єдиного фахового вступного випробування, додаткове випробування, яке дасть йому право таким чином на рівні з усіма приймати участь у цьому єдиному фаховому вступному випробуванні. А на це термін є визначений? Ну, там досить короткий термін, там, якщо, наприклад, 3 дні дається. З 18 по 20. Так. Ось. І хоча він і має право теоретично на 5 вузів подавати заяви на реєстрацію, але він просто фактично може лише не встигнути. Тобто 3 дні на те, аби проїхати, скажімо, там Хмельниччину, Вінниччину, Тернопільщину, та, наприклад, от теоретично, і здати у ті от додаткові вступні, і лише потім подавати документи далі. Якщо він пройде, дана особа, даний кандидат, то тоді... Але ж теоретично цих результатів ще може не бути? Чи вони відразу вони мають? Відразу. Оприлюднення результатів планується до 28.08. Це вже самого загального тестування? Да. Загальному тестуванню і зарахування на бюджетну форму до 5.09, не пізніше 5.09. До 5 вересня визначаємося. Скажіть, будь ласка, от людина прийшла у кілька вишів одночасно на бюджетну форму, має можливість вибирати, обрала вуз. Як буде з тим, де вона ще, 5-4 решта вузу, яким чином там буде відбуватися картина, як це буде? Як буде рухатися там ота лотерея, ну, по суті, так? В даному разі може бути ситуація, що особа рекомендована до зарахування на бюджет одночасно до кількох навчальних закладів. І якщо вона обирає конкретний навчальний заклад, вона фактично там зарахована буде. В інших навчальних закладах вона так і буде або рекомендована до зарахування, або там заява буде вже скасована чи буде відхилена. Це має хто слідкувати за цим? Адже якщо людина в 5 вузах пройшла на бюджет, доки вона остаточно не визначилася, всіх 5 вузах за нею закріплене те бюджетне місце. Як дозвольте, тут? Будь ласка. Дам відповідь. Якщо людина визначається, що вона хоче навчатись в конкретному навчальному закладі, після того, як приймальна комісія рекомендує її до зарахування, вона зобов'язана у визначений приймальною комісією термін подати оригінали документів. І це є свідченням того, що вона бажає навчатись в цьому навчальному закладі. Якщо ж вона своєчасно не подає такі документи, це відповідно є підставою для того, щоб відкликати рекомендацію і дати рекомендацію наступній у рейтингу особі. Тобто фактично часу багато для роздумів нема. А чи є шанс передумати? І чи тут вже треба 100% розуміти, чи я хочу навчатися в рідному місті, здобувати проходити магістратуру чи їхати в Київ, а вже назад шляху нема. От я визначився, що в Хмельницькому, далі ні. Якщо приймальна комісія один раз дала рекомендацію до зарахування, а особа відповідно не скористалась таким правом, то другого шансу їй вже, на жаль, в цьому навчальному закладі не буде дано, оскільки уже рейтинг буде рухатись далі, і рекомендація буде надана тій особі, яка наступна у рейтингу. Тому назад шляху немає. Ірина Андріївна, на сам кінець, на вашу думку, в чому найбільший плюс саме такого вступу до вишів, на, ну, зокрема, на сьогоднішній день ми говоримо про юриспруденцію?
Справа в тому, що дане рішення приймає Міністерство освіти разом із вищими навчальними закладами, а Українському центру оцінювання якості дали просто це до виконання. В чому плюс, скажу, в тому, що людина, мабуть, чітко буде усвідомлювати ту відповідальність, яку вона бере, а саме вступ на магістратуру по даній спеціальності. Щодо своєї фаховості, щодо підготовки і щодо подальшого свого життя. Дякую всім, хто був з нами цих 35 хвилин. Дякую гостям студії. На цьому сьогодні все. Думайте, аналізуйте, робіть висновки і, власне, приймайте правильні рішення. Побачимось.